Вітаю в ефірі прогноз погоди на центральному каналі. Вітер з північного зміниться на південний, силою від 3 до 5 метрів за секунду. Подекуди пориви вітру до 10 метрів за секунду. Температура повітря буде поступово підвищуватись. Атмосферний тиск залишається помірним, вологість повітря низька. Значних опадів не очікується. Температура води у Дніпрі біля Києва – 20-23 градуси. У Чорному морі – 24-26 градусів. А тепер докладніше про погоду у Києві та області. На сході Київської області в день від 22 до 25 градусів, вночі 18 градусів. Протягом доби хмарно з проясненнями. На заході день буде ясним, повітря прогріється до 25 градусів, вночі опуститься до плюс 15. У північному регіоні в день плюс 24, вночі до плюс 17. Протягом доби мінлива хмарність, йтиме короткочасний дощик. На півдні в день максимальна температура становитиме 29 градусів, вночі плюс 22. Мінлива хмарність, без опадів. У столиці в день від 23 до 27 градусів, вночі плюс 20. Мінлива хмарність, опадів не очікується. На цьому я з вами прощаюсь. Бережіть себе. Бувайте здорові!